Загинуло в нас ще 3 штуки, вийшло на 101 голова. Що стосується самого розслідування, то поки справу не перекваліфікували, просто думають, як зробити, бо для них це рухоме майно, це не майно вважається. Я трошки вражений. А так ситуація вроді би стабілізувалася. Там ще 4 штуки, то які ще на межі життя і смерті.